О всеблагий наш Отче Миколаю, старший серед святих, пастирю й учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти Україну нашу від наступу чужинців та міжособиці, від землетрусу, голоду, пошисти, потопу, вогню, меча і наглої смерти кожної людини охорони. Виблагай Бога нашого бути милостивим до нас, не за ділами нашими, а за своєю милістю і чоловіколюб'ям. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Моли, добрий святителю Миколаю, Христа Бога нашого, щоб подав нам мирне життя і спасіння, нині і повсякчас, і навіки вічні. Вечір Миколая. Теплою молитвою вітаємо улюблених телеглядачів і зичимо дива. Робимо собі такий подарунок. Цей вечір, щоб шукати відповіді, дозволяємо собі не лише мізкувати і міркувати, що робимо щоразу в наших програмах. У цей вечір дозволяємо собі мріяти, озвучувати сподівання, побажання і прохання, їх відправляти в ефір, у повітря, їх озвучувати святому. Тому святому, якого без перебільшення вважають найстаршим серед святих. Бо за свого земного життя він виявляв неабияку, нереальну людяність. Найлюдяніший серед святих і найсвятіший серед людей. Тому такий без порівняння улюблений. Тому до нього не страшно із будь-яким питанням і проханням. Не страшно у кожній потребі. Тому він такий сучасний і такий необхідний Україні. Нинішній і поготів завтрашній. Про нинішню і завтрашню Україну ми і будемо сьогодні міркувати у студії «Знаку запитання». Ми будемо про неї мріяти, ми будемо озвучувати ці мрії і з них складати, ну так би мовити, візію, майбутнє бачення цієї України і нашого місця в ній. І того, що ми, кожний на своєму місці, можемо зробити для втілення мрії, для того, щоб стати помічниками святого Миколая. Але перша мрія – у цей його вечір до нього перше прохання і перше чудо, перше побажання про отой правдиво мирний, повносправжньо мирний ранок для всієї України. Одного ранку ти прокинешся зовсім вдосвіта. Від сонця, не від страху, затулятимешся руками. Не набувши за ніч жодного воєнного досвіду, не читатимеш стрічку, а просто завариш каву. На твоєму подвір'ї не буде чужої постаті. Навіть тінь її не побачиш більше у сні. Будеш чути, як прокидається місто без пострілів. І не будеш боятись перераховувати синів. Будеш знати, що завтра в підвалі ніхто не сидітиме, а навколо щоночі не більшатиме могил. І спокійно телефонуватимеш своїм дітям. І у кожного з них буде по дві ноги. Ти якось зупинишся і подумаєш, дуже дивно, тепер прапори у будинку спокійно розвішені. А Бог притулить тебе до грудей і скаже, дитино, я просто тоді робив тебе трохи сильнішою.
Ось цим щирим і зворушливим віршем Тетяни Власової вітаю студію програми «Знак запитання» і прошу вас поаплодувати один одному. І знаєте, коли ми говоримо про дитинне ставлення до Бога, цю дитинну віру, то якраз Миколай і був найліпшим вчителем цієї віри. Отже, ми сьогодні собі дозволяємо будь-які мрії. Ми не обмежуємо себе в мріях і побажаннях, у тому, що ми вкладаємо в поняття «чудо» для України. І те сьогодні нереальне, що ймовірно завтра. Ми не знаємо, коли може стати реальним, якщо ми попросимо і якщо ми для цього щось зробимо. Про це ми зараз будемо міркувати в нашій студії, але першими традиційно до наших міркувань студійних, до нашого опитування, до пошуку відповіді підключаються наші телеглядачі. Сьогодні ми собі дозволяємо не просто перебирати мрії, а ранжувати дива. Ну, тобто ми розставляємо ті дива і з'ясовуємо, яке диво важливе, найбільш важливе для України. І просимо глядача підказати нам, на його думку, яке найбільш важливе диво сьогодні для України, яке можна саме у цей вечір, вечір Миколая, ну, ми це назвали так, замовляти. Ну, тобто, про це мріяти і сподіватися. Отже, як найбільше диво замовляю Миколаю Україну. Якщо ви вважаєте, що найбільшим дивом і найбільш важливою ситуацією сьогодні для України є Україна без корупції, поки це не реальність, поки це диво. Але через Миколая і наші зусилля воно може бути і має бути. Отже, реформована та Україна, про яку мріємо, структурована правильно, європейські, в сенсі цінностей організована. Якщо ви вважаєте, що це найбільше диво, і про нього треба питати і просити сьогодні, бо ми маємо вибрати, це не золота рибка, а треба одне диво все-таки вибрати, то ваша позиція перша, будь ласка, телефонуйте. Якщо ви вважаєте, що насамперед сьогодні для України найголовніше – це територіальна цілісність, суверенітет і єдність. Ну, тобто те, що ми називаємо «Крим наш», а це йдеться і про Донецьк і Луганськ. Тобто Україна в своїх кордонах, непорушних і непохитних, сильна держава. Якщо от про це треба молити сьогодні, і це означатиме мир, стійкий і перемогу, то ваша позиція друга. Якщо ж ви вважаєте, що наша візія – це Україна у складі Європейського Союзу, причому повноправне членство, ми говоримо не лише про асоціацію, угоду про асоціацію, а ми вже в Євросоюзі. Ми не знаємо, коли це відбудеться, але ми цього хочемо, ми цього прагнемо, і ми просимо про це. А отже, ми можемо таку собі візію, то ваша позиція. І бачите, вже є перший голос. Спасибі нашим глядачам. В кінці ефіру ми подивимось, яке ж диво є найбільш важливим і найбільш потрібним сьогодні України, про що ми все-таки будемо просити. А ми розпочинаємо нашу розмову, і врешті, коли ми вже зухвалюємося будь-які мрії, то так ми і хотіли назвати тему нашого ефіру «Крим наш». Ми отак і пишемо «Крим», хештег «Наш». Сьогодні звучало це на прес-конференції тих, хто вважає Крим своїм, але у них це пишеться по-іншому «Крим наш». І знаєте, ті, хто зараз здатний на почуття гумору, трошки по-іншому тепер це представляють, вони пишуть «нам криш». І певною мірою саме тому, що Крим наш, бо це тепер взаємопов'язані речі. І, до речі, це теж диво. Ніхто не думав, що це так швидко трапиться. Але я забираю на себе забагато уваги. Мені все-таки хочеться, щоб ви розпочали розмову. Я ще останнє покажу Олега Сенцова на цій футболці. Я не вперше в цій футболці. В тему «Крим наш» це чітко підходить, тому що це моя мрія, щоб Олег Сенцов був звільнений. І це означатиме, що Крим наш, по-перше, і що талановитий режисер російською мовою творить українське кіно. І ми вільна і незалежна країна. Про мови ми ще сьогодні неодмінно поговоримо, особливо про арабську, яка сьогодні іменинниця. Саме сьогодні вона справляє свій день, у нас є гості. Але я хочу, щоб ви про це говорили. Прошу. Отже, наші мрії і наші дії для того, щоб ці мрії втілювалися. Ну, у Вікторії я бачу. І, чи хто? Чи він євромолодь вже одразу хапає мікрофон? Прошу. Я Сахарський, європейський молодь України. Ну, якщо бачати подальшу мрію, то ось ці три теми це є повністю складовими, цей елемент. Якщо перші дві – це і основні елементи, тобто це реформування України і територіальна цілісність, останній елемент – Євросоюз, це вже є таким подаруночком, це є вже таким наснагою, це є тим надбанням. Якщо ми зрозуміємо і пройдемо той етап, якщо нам подарують зараз або членство в Євросоюзі, або якісь інші преференції, ми розуміємо,
що знову, якщо не буде реформ, то знову Крим не буде наш. То знову Україна погрязне. І Донецька не буде нашого. І Донецька, угу. І знову і економічна, і соціальна ситуація повільне ту напругу. Тому це основні моменти. Потрібно комплексно і тільки цими трьома моментами. Особливо, щоб люди усвідомили, що реформування потрібно. Що Україна йде реформування. І щоб люди усвідомили, що реформування – це не один день і не один рік, а можливо і декілька років. Щоб люди усвідомили, це повністю всеосяжно. Ну неможливо зараз замінити 9 тисяч суддів. Їх неможливо просто знайти фізично, прийти по атестацію. Люди розуміють, що це не півдня. Люди готові були до цього реформування. І тоді наша реальна мрія, а мрія у нас одна, це єдина, могутня і розвинена, і безумовно унітарна Україна буде панувати на теренах європейського пространства і на теренах взагалі всього світу. Отже, Євромолодь якраз і говорить, що чекайте, до повносправжнього членства в Євросоюзі спочатку пройдемо домашні завдання. І готові його виконувати. Передавайте мікрофон. Отже, надія і мрія. Я вважаю, що боротьба з корупцією – це найважливіше питання, яке на часі. Тому що корупція у нас, корупцією просякнута вся країна, вся верхівка. І всі низи, і ми з вами. І метастази вона вже дає. І метастази вона дає страшні. І ота ситуація, яка зараз на Сході, вона також не обходиться без корупції. Без корупції у Міністерстві оборони, у тому в штабі антитерористичної операції, в штабах, серед генералів, ми це все прекрасно знаємо. Тому що коли приходить допомога з Канади солдатам, і потім вона просто десь на дорозі дівається, велика допомога, яка має бути просто адресно десь піти на якийсь батальйон, на якусь бригаду, а вона і десь вона пропадає. Чітко розрахована, вона а її чітко 10 розрахована, разів потім а по дорозі її немає. То хіба це не корупція? Хіба ми переможемо, якщо ми не поборемо корупцію? Якщо ми не будемо давати тих шоколадок, не з себе треба починати, звісно, там не даватимем ту гривню тому автоінспектору і так далі. Треба починати з себе. Можна говорити про боротьбу десь у верхівці, якщо ти сам і порушуєш ну, ці правила. Власні санкції, власна люстрація. Власні санкції, угу. Так. От боротьба з корупцією, якщо ми це переможемо, то буде в нас і перемога, і єдина країна, і буде Євросоюз. Бо, повірте, ніхто в нас Євросоюз не прийме, якщо у нас буде от такий а стан. А до Миколая, Надія? А, до Миколая. Миколая люблю, Миколай завжди приносить подарунки. Ви сказала про шоколадки, я одразу така Миколай же. Я тут перед ефіром ділилася, що ну, доньці Миколай приносить завжди подарунки, які вона замовляє у листах, а до нас із чоловіком він якийсь такий, ну, мабуть, да, він такий не дуже творчий, бо як ми волонтери, і він, мабуть, нам як волонтерам, ми не ображаємося на це. У чоловіка завжди шкарпетки, у мене шоколадка. Ага. Це вже багато років підряд. Але все одно ці подарунки є, і це дуже приємно. І мені хочеться, щоб Миколай сьогодні, святий, приніс усім дітям насамперед те, чого вони хочуть. А для України, ну я не буду тут. Ну мабуть. Тоді про корупцію. Для України, да. Миколая, для України саме Миколая... ти замовляла б антикорупцію. Я б замовляла антикорупційної і антикорупційні дії, і так от, щоб вже побороти так до кінця. Я б у Миколая попрохала в першу чергу миру в Україні. З цього тому, ми почали що, це тому, що, так, тому що Крим наш. От Крим наш, до речі, вибачте, що прибав. Це от не знак питання, це ствердна відповідь. Ствердна, Крим наш, так. Це коли вже все вирішено, коли вже і Донбас наш, я ж кажу, і ми в Україні. Тому, да? тому що Крим наш. Я мрію про мир, про відновлення миру на моїй рідній землі, на якій я народилася і виросла, і живу зараз. Я мрію про те, що все ж таки Миколай, як сподвижник великий, нам ще буде допомагати і вказувати шляхи, як подолати і корупцію, і як потрапити до Євросоюзу, і щоб ми там не задніх пасли, а все ж таки у нас є абсолютно певна цьому. Ми порядок денний формували. Достатньо ресурсів, собі... щоб формувати порядок денний, так. Європейської спільноти. Бо зараз, у мене враження, що зараз ми формуємо ці цінності. Якщо ми це втратимо, то... Прошу, у кого мікрофон підхоплюйте розмову, у нас гості, да, давайте, називайте себе, будь ласка. Знайомий, Тимур Душко, я представляю всеукраїнське міграційне ізданнє «Дорожня газета». Так. Кстати, поздравляю всіх з праздником. А саме? С Святым Николаем. Так. И мало того, ну, понятно, сегодня памятный день, день арабского языка, и есть еще третий день. Очень памятный, основанный Организацией Объединенных Наций День мигранта, трудового мигранта.
І, дивіться, це теж дотично до Миколая, він тих, хто в подорожі завжди опікає, і тут все тут вкладається все, в наш сценарій. І видите, у вас три вопроса, і я би так охарактеризував, это как вера, надежда и любовь. Но в контексте моего издания, издания о мигрантах, трудовых мигрантах, в контексте того, что сейчас мы переживаем не лучшие времена, это связано с военными действиями со стороны, к сожалению, России, путинской России, не все россияне одобряют ту пропаганду, которая у Путина. Поверьте, я переписываюсь с многими россиянами, особенно... Ну, сегодня мы чули Ксению Собчак. Да. И самое интересное, что в Сибири, на Дальнем Востоке у нас очень большая диаспора, украинская диаспора, которая не одобряет то, что происходит. И по отношению к ним сейчас ведутся определенные репрессивные методы со стороны спецслужб России. Поэтому я, в принципе, хочу вам сказать, что все минуется, цари уходят, народы остаются. И однозначно нам нужно будет пройти определенный промежуток времени, потому что как бы то ни было, но по истории Луганская, Донецкая область – это территория Запорожской сечи. И однозначно крещение Киевской Руси шло с Киева. Поэтому все пройдет. Единственное, то, что нам нужно консолидироваться, и то, что сейчас будет на самом деле, то, что мы будем в Евросоюзе, я не сомневаюсь, потому что, знаете, есть разумная сфера, ноосфера, когда мы в молитве, независимо от того, какого вероисповедания, мы обращаем к тому, что изначально Бог есть любовь. Любое насилие, независимо от релігії, не одобряється Богом. То є сфера. Про що ви будете молити сьогодні? Ну, якщо це не надто індивідуальне, інтимне і сакральне, то про що ви молили? Колега, ви знаєте, ну, я ще хочу поблагодарити от нашої небольшої делегації журналістів з всієї України, тут у нас часть журналістів, отдельно поблагодарити вас, творческий коллектив, программы, студию, государственную студию от нашей команды. Отдельно, я думаю, сейчас смотрит наш коллега, и благодаря кому мы здесь организовались параллельно, это нашим коллегам из телерадиовещательной компании Deutsche Welle. З Німеччини? Да, скажу, він трошки прихворів, тому не зміг сьогодні бути, хоча особенно, ми чекали на нього. Особливо Ханнеру, Владимиру, от нас привіт, поздравлюєте. Ханнер, він протестант і достатньо віруючий чоловік. Ми теж різних віросповіданий. На самом деле, главное – это мир. И главное, чтобы у всех нас было именно присутствовала сюда вера, надежда, любовь. Спасибі вам величезне. І знаєте, зараз продовжити, бо коли ми говоримо про трудових мігрантів, ми говоримо про тих, кому довелося переїхати до Запорізької області, залишити свої будинки, свої дома, свою роботу, приїхати сюди. І зараз цю тему хотіла підняти, але спочатку я б хотіла, щоб ми подивилися на одне фото. Воно зараз з'явиться на цьому екрані, його побачите і ви, і наші телеглядачі, бо воно дуже символічне. Викладачка Донецького національного університету і вона ж письменниця, російськомовна письменниця Олена Стяжкіна. 1 листопада виступала на дуже цікавій конференції в Києві, TED, і коли вона виходила, ну, там, де інновації, інноваційні технології для зміни суспільства, для зміни світу, то про що нову сферу ми говорили. А коли виходила, режисер запитав, вам цю фотку з Майдану показати? А вона каже, цю фотку, тільки це не Майдан, це Донецьк. Коли ми говоримо, що ми мріємо, то ми бачимо, що у нас є ресурс для втілення цієї мрії. Ми вже забули, ну ми забули, що ось так виглядав Донецьк зовсім недавно. І ще травень статистика давала 67% тих, хто вважає себе українцями, ідентифікує себе українцями. Тому те, що нам здається зовсім нереальним, Крим наш, Донецьк наш, Луганськ наш, коли ти бачиш це фото, просякнуто цією любов'ю, вірою і надією,
то і віри, і надії, і любові стає більше. То я думаю, що можемо просити Миколая, можемо. Колега, і я от в контексті буквально до Майдану в прошлому году, до всіх событий, які були, я много був на Майдані, в принципі, времени, тому що як журналіст освещав то, що відбувалося на Майдані. До событий я був в Криму, в Сімферополі, в Севастополі і брав інтерв'ю у всіх тих персоналей, о которых сейчас говорит и мир, и Европа, и с руководителями крымско-татарского народа, и с Аксеновым в том числе, Йоффе, с депутатами от парламента. Я вам хочу сказать, что элементарно в Крыму не те, ну, скажем так, не так хотят преподать российская пропаганда, как на самом деле. Единственное то, что определенная кучка мерзавцев посчитала, что они могут манипулировать теми людьми, которые априори сопротивляются насилию, но они не будут идти насилие на насилие. Поэтому однозначно Крым наш, однозначно все будет нормально, все будет хорошо. Главное, чтобы мы единой семьей, именно в единстве наша сила. Спасибо, передавайте микрофон. Я б представника волжсько-татарського народу, дуже близького до кримсько-татарського народу, Рахима Сулейманівна, як от щойно прозвучало, як боротися зі злом? Добрий вечір. Рахима Ахмерова, Запорожский центр татарской культуры «Алтанай», руководитель. Спасибо вам огромное за освещение, за журналистскую добрую деятельность. Вы искренне, вот в той информации, которую сейчас подали, на самом деле кучки мерзавцев разных национальностей в Крыму захотелось вдруг этот прекрасный уголок земли, рай на земле, сделать своей собственностью в корыстных целях. Это не весь Крым, это не весь народ, это не многонациональный Крым. То, что Крым наш, я с первых дней нашей передачи всегда говорила, Крым мы никому не отдадим. Вы сейчас во временном пользовании попользуйтесь и вспомните. И чтобы вас больше никогда там не было. Бо нам крыш. Бо інакше уже крыш. Уже крыш. Да. Точно таким же образом сегодняшний Донец, который заставляют утопать в крови Донецк, Луганск, он обязательно... Донецк, такий європейський. Тепер... Он обязательно будет в составе единой Украины. Я сейчас несколько слов скажу на своем родном языке. Альхамдулилля. Аллах таля бир Украина газ сабрлек. Бир таначлек. Бир холеклара базга. Якше килячек текюннер. Я попросила у Всевышнего и, наверное, у моего коллеги святого Николая, он тоже такой же волонтер, как и я, попросила скорейшего мира на нашей земле. Скорейшего возвращения исконно украинской земли Крыма и мира, спокойствия на нашей общей земле, которая стала родиной для очень-очень многих народов. Сьогодні вже лунає арабский язык, давайте ще арабська мова послухаємо ще. Ну, прошу. А рядом со мной, вот, наверное, сегодня я была одной из счастливец вместе с вами, Олечка. Наши друзья... представители большого арабского мира сделали нам праздник. Праздник для всего Запорожья. Сегодня мы вместе с ними праздновали Международный день арабского языка. Дуже красиве свято вийшло. І таке і наукове, але настільки популярне, знаєте, як наукове, але настільки для кожної людини, яка не знає арабської мови, так, на Уфалі. Вроде да, Хамдари Науфаль, представитель арабского центра города Запорожья. Вроде как сказать, арабский язык, арабы,
как-то нас мало слышно в Украине. На самом деле, сегодня как рассказывали об истории арабов, как и в Запорожской области и находились, и, естественно, и в Донецкой, и в Луганской области. Там, где есть татары, мусульмане, всегда были и арабы. Вы пока рассказываете про Крым, я вчера видел на Фейсбуке картинку, как стояли россияне в супермаркетах и просто давали вот эта бумага под названием рубль. Она им не нужна, так как это просто картина, которая ничего не стоит. Если хоча у нас... ще місяць тому такого уявити, да, неможливо. Если у нас в Украине гривня падает потихонечку, кстати, ну, сравнительно с то, что в России за два дня оно как-то рубль стал, ну, доллар по 100 или сколько там рублей, это уже катастрофа для самых русских, которые стояли в очереди, чтобы просто отдать эту бумагу и купить что-то другое вместо нее. Я думаю, что это цена Крыма. Это им подарок от Всевышнего, наверное. И это только начало. Если мучили нас, в том числе как украинцы, мучили наших братьев и сестер и в Крыму, и на Донбассе, наверное, им уже пора тоже немножко мучаться. И я думаю, что это не конец, это только начало. Когда они поймут, что Украина была на правильных путях, на пути цивилизации, на пути новой жизни, на пути хорошего будущего, которого они сами, я не буду сказать россияне, а правительство России этого не хотело. Режим. Да, да, режим, который до сих пор вспоминает о ленинских и сталинских идеологиях, я бы сказал. По поводу арабского языка, сегодня был большой праздник по всему миру. И, наверное, постарались мы тоже поделить с вами этот праздник, эту радость. И удалось нам, как говорят арабы, альхамдулиллах, слава Богу. Надеюсь, что, или это мое желание к Всевышнему, чтобы и на нашей земле, Украина, был мир. Мир, любовь и покой. Это салам то, алейкум. Так? И салям алейкум, да. Я б хотіла почути, да. Так, добрий вечір. Мухаммад Фараджалах, главний редактор форум-портал «Україна по-арабськи». Для начала я хотів вас всіх поздравити з праздником. І, ви сьогодні зібрали багато свят, ви бачите? Да. Але вони конечно, всі дотичні, да. Вони всі... І хотів говорити, ви говорили дуже красиве слово «амрія», іменно «мечта». Народ или нація, який не мечтає, у нього нет цілі. У него нет ни к чему стремиться. Украинский народ, он мечтал. Он захотел пробивать свой путь, идти к Европе. Он, это как ребенок, который за последние 100 лет дважды получил независимость, и дважды у него отобрали. И он 70 лет в СССР, но об этом не забыл. Справедливость, она всегда сильная. Всегда она должна обязательно восторжествовать. И о мечты, о чем мечтаем, мое, то, что я думаю. Я мечтал лет 5 назад о том, что в Украине нет такого ресурса, нет такого канала, который может донести арабскому миру 400 миллионов человек в арабском, во всем мире правда об Украине, что это не Россия, при всем уважении, конечно. Это... Не кусок земли брошенный, это самая большая по территории страна в Европе. Если честно, собрал очень много людей. 400 миллионов людей 400 миллионов, на планете которые, говорят арабскую мову. Совершенно верно. И которые именно Украина, действительно, построив с ними мосты дружбы, этот мир никогда не имел агрессивных отношений с Украиной, не было войнов. То есть позитив, только один позитив. И Украина могла найти выход своих кризисов экономических, политических с арабским миром. Ну, почему-то об этом никто не подумал, либо специально, либо не хочу никого обвинить. И когда я об этом начал работать, все говорили, вот тут нужны много миллионов, миллиардов. Я научил язык HTML программирования, не было мне денег сайт написать. Думал, ну, типа, поиграем немножко, мечтал. А почему нет? Сегодняшний день, слава Богу, благодаря этим сайтам, этим порталам, которые уже подаем правдивую новость, когда Украина оказалась в кризисной ситуации,
около 15 телеканалов арабских к нам обращаются за именно объективные представления, что на самом деле происходит. Майдан – это народ, или Майдан, как их подает, это группа, я прошу прощения, алкоголиков, или люди, которые куплены. Когда я говорю, нет, я араб, они мне доверяют. Этого нет. Я и арабский фит цікавиться Україна. Естественно. И тут эта мечта, она воплощается. Но о чем мечтаю сегодня? Для себя мечтаю, что это будет телеканал. А для Украины что мечтаю? О мире уже пожелали, помечтали. Я мечтаю о большем. В мире очень давно, поскольку сегодня мы празднуем именно Международный день арабского языка, очень давно в мире идет именно круглые столы, идет обсуждение, какой-то язык международный, где не было агрессии. Вы знаете, украинский язык, у него всех шансов, поскольку не вызывает именно ни репрессий. Эта страна никогда никого не оккупировала, не имеет именно, скажем так, агрессивный или, прошу прощения, негативное прошлое ни с кем. Этот язык украинский, я считаю, он может претендовать. Я мечтаю о том, что настанет день, когда будет Международный день украинского языка во всем мире. И будет именно все учиться этот язык, как международный язык будет именно и в НАТО, и в Совбезе. Спасибо. Оце, я тільки хотів сказати, давайте поаплодуємо, тому що така мрія дуже подобається, дуже цікаво. Я одне слово просто добавлю. Ви пам'ятаєте, літом ми говорили з вами, що пора відкривати ворота України для арабського світу. Звісно, арабський ринок, он готов сейчас, если мы сейчас не открываем эти дверцы для этого народа, для этих бизнесменов, для этих людей, которые имеют, кстати, много большого опыта, мы потеряем все. Вот врешті цифри придумали араби, и да. Мы користуємося арабскими. Именно сейчас. Это дуже экономичное понятие. Даже сегодня я услышал у уважаемого Курбала, который сидел с нами, как говорит, благодарны мы эмиратовцам, которые, ну, по поводу бензина, по поводу нефта говорить. Да. То есть надо сейчас именно открывать ворота и смотреть на тот угол, который мы пока и на него не смотрим. Да. То есть пора об этом думать. Спасибі, передавайте, будь ласка, мікрофон, бо мені б хотілося, пані Валентина, а ви чи ще зарано, я не хочу наполягати. У нас так все красиво-красиво, і так приємно мені це все, і серце тішиться і радіє, як на Миколая. Але не забуваємо про проблему. У нас є представники Донецька, у нас є... Давайте поговоримо, що заважає втілювати неї. Валентина, я приїхала із Донецька, вже четвертий місяць ми в Запоріжжі. Я хочу сказати, що наш Донбас, наша Донеччина, вона... Ну, ніяк не відрізняється від Запоріжжя. І я росіянка, але в школі викладала на українській мові. Я віруюча людина, в греко-католицьку церкву ходжу на літургію. Так, і в Донецьку ходила. І я не бачу різниці між людьми, які є в Донбасі, які є в Запоріжжі, які є у Львові. Я там була теж на курсах як вчителька. І я не розумію, від кого захищає нас Путін? Донбас, від кого він захищає? Російську мову. Не розумію. У нас за бажанням діти навчаються на українській мові, на російській мові. І ці проблеми, які були висловлені, що треба захищати росіян у Донбасі, я вважаю, що вони надумані, їх немає. Але, на жаль, є ті люди, які і в це вірять, і вважають, що так і потрібно, так, і вони залишились. Дійсно, у нас в Донецьку є мої... І колеги в тому числі. Колеги, так, колеги, вчителі, яких я поважаю. Я з ними спілкувалася, ми були на рівних, але вони мене не розуміють. Я інколи їх не розумію, але це їх право, я поважаю їх думку. І я прошу Святого Миколая, щоб він допоміг нам знайти істину, і щоб всі змогли, ну як, всі змогли дістати відповідь на запитання, як жити далі, хто правий, хто не правий, і щоб Святий Миколай всіх, ну, дав порозуміння всім, і щоб у нас був мир, і щоб Україна була дійсно європейською державою.
Спасибі, пані Валентина, передавайте мікрофон. Я думаю, що тут для цього насамперед цінувати людяність в кожній людині і знайти спільну мову. Російська, українська, спільна – це мова миру, те, про що говорили в Раджалах. Так? Мене звати Живіт Іван, я журналіст із Луганська. Тоже поддержу коллегу, что не было никогда луганских проблем между русским и украинским. Скажу больше, украинский язык там ущемляли, а не русский. Это я сам видел и не раз. Год назад были концерты того же Океан Эльзы, очень много людей были патриотично настроены. Ну, цей рік дійсно, він рік, поворотний переворот. Честно, моя большая мечта, просьба к Николаю заснуть, проснуться, и что это был какой-то страшный, ужасный сон, вернуться домой, в родной дом, где я уже не был очень-очень давно. У меня раскрылась семья, мой брат воюет на другой стороне. Ну, то, что они говорят, это реально идет гражданская война. Это очень... И вообще идет война между... Это идет цивилизационная война. Идет война между духовным, моральным против материального. И вот кто победит... И без духовного. Да, без духовности. Кто победит, это, знаете, это уже больше. Это не тут воюет не Украина, а с Россией. Это воюет, не знаю, черное против белого. Так, це добро і зло. На нашій території з'ясовують взаємини. І, на жаль, що стосується ресурсів корупції, треба об'єднатися, першим ділом, щоб вистроїти свою територію, а потім треба робити Європу в Україні, щоб не ми стремились в Європу, а Союз стремився в Європу. От говорили колеги про український язик. Український язик має бути большой мовой, известной, и чтобы все хотели стремиться тут приезжать в Украину, интегрироваться в украинскую культуру, в нашу страну, и этого хотел пожелать Шутова Николая. Спасибо. Це ми мріємо. А що ми можемо зробити для цього? І на вашу думку, ну, звісно, дуже б хотілося, що це страшний сон. Прокинувся, цього нічого не було. Що сьогодні можна зробити, коли ну, так страшно? Я так думаю, нужно вести діалог з Востоком. Зараз дуже популярно набирає скайп, якісь включення, то, о чому, мабуть, повинно було робити давно ще. Я б ще говорив ще до війни, я б брав би чуть ли не насильно, брав би автобуси людей, отвозив би їх во Львов, а обратно, чтобы не исключали Львів'ян туди, в Луганск, і якраз було б дуже хорошо. Особливо дітей, особливо школярів, ну, які ще не так засмучені. Мій брат, який воює до страни, он первый жизни в Киеве оказался на этом Майдане. Он не выезжал дальше города. Я вам скажу, если бы я не поступил в университет, я бы тоже воевал на стране. Потому что люди очень... Ну, никто не выезжает дальше. Это самая большая проблема. Да, и это действительно... Да, прошу. Ага. Добрый день, меня зовут Анатолий. Я навчався в Криму 2 роки. І сам в Запорізькій області родом, там в місті Севастополі був. Ага, ще й в Севастополі. Ще хочу сказати, що, як сказав раніше, що от саме навпаки українську мову більше ущемляють, ніж російську в Криму. І по поводу патріотизму. Тобто я багато, в мене багато знайомих, які були саме проукраїнської позиції. А те, що я, ну, як на свої власні очі бачив, ті, хто були за Росію, тобто я там не побачив зовсім ніякого патріотизму. Просто всім людям, ну, хочеться краще жити. І нам, і росіянам, ну, взагалі. І їм просто пообіцяли кращого життя, більшу зарплату, і люди, ну, як, вибачте, за це повелись просто на це. Угу. Так, а комфорт. Справжнього патріотизму, яка, ну, любові до Росії, там, віддати я, життя, да, я за не це бачу. І жертвувати. Угу. Так от. Як сьогодні? Де ти сьогодні навчаєшся? Сьогодні я привівся в Запорізький національний університет на 3-й курс менеджмент факультету. В місті Запоріжжя проживаю. Наскільки далекий Крим і коли він буде наш, на твою думку? Крим, ну, мені хочеться вірити, що він буде наш, ну, в найближчому часу. Ну, там життя покаже. Ну, я вірю, надіюсь на найкраще, що, якщо кажуть, то люди, ну, і все воно, якщо воно дійсно справедливо, якщо воно наше, то воно рано чи пізно стане на своє місце. Бо справедливість перемагає. Дуже дякую. Спасибі, що ти тут. Ага. Можна я помрію, також помрію про Крим наш і попрошу Святого Миколая для Криму, для кримських татар. Вважаю, що ми самі винні в тому, що сьогодні Крим поки що не наш. Винна наша, скажімо, політика по відношенню до кримських татар. Кримським татарам треба було давно віддати автономію, і цього б не сталося. Тому що 12%, яких там залишилося, цього народу, в принципі, вони себе просять називати кримці, а не кримські uh-huh, татари, uh-huh. Тому що це такий їм, так їх назвали в радянські часи. Uh-huh.
Це територія кримських татар, і треба це визнати. І якщо би я Святого Миколая просила для них, то я би просила, що коли коли Крим повернеться в Україну, то це має бути автономія кримська, надані повністю всі права кримським татарам, як корінному населенню. Кримські татари ніколи не говорили, не заявляли, я такого не чула, і ви не чули, що вони хочуть відокремитися від України. Це має бути їхня національна автономія. І тоді Крим буде процвітати, так як він процвітав тоді, коли вони там жили ще до депортації. Адже коли Сталін вивіз цей народ, депортував, то і заселили, кинули клич по всій Росії, спорожнів, да? Крим спорожнів. І коли туди почали заїжджати цілими колхозами із Росії, то дійшло до того, що вони потім писали листи в Москву і казали, прийшліть нам хоч одного кримського татарина, тому що ми не знаємо, що робити на цих землях. Це буде справедливо по відношенню до цього народу, який там панував багато років, а оті кілька 200 років після першої анексії Криму, і що тепер Путін заявляє, що це їхня ісконна земля, так хай вони не брешуть, тому що це ісконна земля татарська, і вона має бути автономією. І тоді ніколи Крим не буде більше не наш. І тоді ми будемо дійсно європейським народом, який розуміє, що не можна зазіхати на чуже. Цінувати тих людей, які навколо тебе. Бо ми, були в нас часи якісь певні з татарами там в історії, але ми це давно забули, і ми знаємо, що вони сьогодні наші справжні брати, які там у Криму. І мені дуже хочеться, щоб і Ахтем Сейтаблаєв туди повернувся, і Руслан Скибін, татарський майстер, який єдиний, який відродив цю майоліку. І Олег Сенцов, розумієте? Це буде справедливість. Я це прошу Святого Миколая насправді. І Мустафу Джамільова туди пустили. І Мустафу Джамільова. Адже оця політика Путіна зараз, коли вони меджліс заборонили, коли вони виставили його на продаж, коли вони заграють з тими татарами, які продаються, на жаль, то це що говорить? Про те, що вони хочуть розколоти? Путін знає, що він робить. Він зараз не тих, не українців купує, не росіян, які там залишилися, а він саме взявся за кримців. Але це вже не вперше. І вже ми бачимо, що правда все одно перемагає. Я прошу Бога, щоб не сталося того, що сталося з Чечнею, що там вже не осталося тих людей, які можуть боротися за цю Чечню, що там кадирівці залишилися, розумієте? Але щоб ми не знаємо, що ще чекає Чечню. І ще, як сказав Дудаєв, Росія закінчиться, коли зійде українське сонце. Так. Така моя мрія. Спасибі, Надечко. Я просто скорочу, тому що вже добігає кінця наш ефір, да. А нам ще треба, давайте послухаємо наших гостей ще. Мене зовут Ріта, я з Дніпропетровська, журналіст. Так как Святой Николай – это все-таки праздник для детей, хотелось бы пожелать детям, чтобы они никогда не знали, что такое война, чтобы наши будущие дети, которые будут там, через 5, через 10 лет, чтобы они никогда не знали то, что мы переживаем сейчас. И те дети, які зараз, це все да, бачить, и которые сейчас тоже, чтобы они не играли в войнушки, чтобы они... И второй, так как Святой Николай – это все-таки он... тоже помогает путешественникам. Хочется пожелать, чтобы наши люди больше путешествовали. Потому что, например, я из Днепропетровска... Ты тут, про что сказала, да. Всего лишь 50 километров, но я в Запорожье второй или третий раз. И тут есть на что посмотреть, Хортица и все остальное. И хочется, чтобы наши люди ездили в Европу, чтобы, как какой-то опрос показал, что на Восточной Украине 60 или 70% людей никогда не были за границей. И то есть, когда они говорят о Европе, там... Это как раз Донецкая, Луганская область, наименьшая Европе, подорожает. То есть, они никогда не видели, они никогда там не были, но они о чем-то рассуждают. Или хотя бы, чтобы они поехали на Западную Украину, посмотрели Львов, посмотрели, как там красиво. Ну и, врешті, на Близкий Схід, який стає нам все ближче и ближче, так? Тоже в арабские страны. И также в Крым, который будет нашим, и чтобы в Крыму, чтобы люди не ездили в Турцию или в Египет только потому, что там дешевле или потому, что там лучше все уровень включено. Обслуживания, чтобы в Крыму у нас тоже ездили люди со всего мира, как ездят на такие курорты.
Спасибі величезне. Згадала, що Миколай опікується подорожувальниками, він опікується воїнами. Він, і ось я тут тримаю листи, говорили про листи, тримаю листи помічників Миколая. Це листи не до Миколая. Це листи, які написані запорізькими студентами в зону, де ведуться бойові дії. Вони надзвичайно зворушливі. Ми починали віршем Тетяни Власової про ранок мирний. І дівчинка, он Марина Стовбур, теж «Мій ранок, завдяки тобі, солдати». Вона теж про це пише. Тобто ці ж всі думки, вони ж у повітрі на правду, і вони перегукуються. І от така творчість. Кожний лист читаєш і плачеш, тому що це дитина переживає своїм серцем, а це означає, що наш Крим – це перемога на всіх фронтах і на фронті власного серця, коли перестаєш ненавидіти, коли між братами порозуміння з'являється, і оцього ми дуже прагнемо. Ми можемо, у нас вже є. Ага, подивіться, як цікаво проголосував наш глядач, як він цікаво розставив дива, як найважливіше євромолоді має бути приємно, наскільки я розумію. Отже, як найбільше диво замовляємо Миколаю Україну. Ага, без корупції все-таки. На першому місці ми розуміємо, що насамперед Україна без корупції, Україна реформована, Україна внутрішньо очищена, світла і ясна, от така, в якій Святий Миколай чується, як вдома. Знаєте, от таку Україну замовляє наш глядач на першій позиції. На другій позиції у складі Євросоюзу, а отже наші амбітні побажання, мрії, дива. Ну, от ми вже казали про це, що будь реалістом прагне неможливого. Отже, якщо прагнути неможливого, то це буде. Миколай нас чує. І на третій позиції територіальна цілісність і єдність. Це говорить про те, що все-таки найбільша проблема сьогодні – це корупція. І тоді вирішується надзвичайно приємно бачити такий результат нашого інтерактиву. І подяка глядачеву, величезна подяка нашим гостям. Мені навзаєм дуже приємно, що ви погодились, прийшли, взяли участь і урізноманітили, бо ми ж до Миколая. Це вся Україна має молитися, не тільки Запоріжжя. І нашому глядачеві, я сподіваюся, дуже це цікаво і приємно. Але я ще хочу кілька слів і, може, якраз реакцію на інтерактив, а потім ви бачите, це не просто так у нас тут сьогодні, бо у нас така тема «Крим наш». Про це ще одне слово скажемо. Отже, я Юлічка... дуже швидко. Так, Юля Кривенко, Європейська молодь України. Хочу сказати, що найбільшим дивом було те, що переміг Майдан, тому що ніхто в це не вірив, казав, що повинно статися диво для того, щоб все ж таки Майдан переміг. Мало хто вірив. Так, ні, були ніхто. Зміни. Були ті, хто вірили, і ось і переміг. Так, і тому я хочу, от ми нещодавно робили такі пакунки для наших військових, передавали їм багато всього, солодощів, малюнки, ялинки робили, і якби в кожному, ну, я теж трішки писала їм, я написала, щоб вони вірили в дива. Якщо вони будуть вірити в дива, то диво буде. Я впевнена, що Святий Миколай, він наш істинно, наш український, він буде їх захищати. Я впевнена, що це диво станеться, і дійсно ми прокинемося одного разу, коли ми будемо в єдиній європейській Україні, де не буде корупції, де все буде наше, істинно наше українське. Тому... І ми долучимося до цього нашими власноруч. Та це ніхто нам на тарілочці. Я впевнена в тому, що ми вже долучилися, але треба ще трішечки досягнути. Треба ще, і будемо точно там. Слухаємо колег. Мене також звати Юлія, Полтавське обласне телебачення. Для мене найбільше диво цього року, що ось Україна об'єдналася. Ми почали об'єднуватися наприкінці минулого року. Це, ну, от страшенно рада я цьому, тому що багато моїх родичів розповідають, що ось от ще б трошки, і моя б дитина просто перестала говорити українською мовою. Так. Я за те, щоб говорити українською. Я обожнюю свою мову. Я навіть, будучи в Полтаві, наша полтавська, київський діалект, основа української літературної мови, я заходжу в магазин і говорю, мені, будь ласка, буханку хліба. Що ви говорите? Ага. І так от постійно. Тому хочеться от попросити всіх, не забувайте. Я бачу, що багато запоріжців навіть, коли до них звертаєшся, як пройти туди, і всі переходять на українську мову, хоча я розумію, що от всередині трошки є російському. Тому, будь ласка, от не забувайте, от любіть все українське, купуйте українське. Я вірю, що все буде класно. Я знаю, що в Криму залишилося багато класних людей, які готові змінювати Україну на краще, і Крим, зокрема, бути всім разом. Також хочеться просто всім подякувати за те, що у нас такі вистачає наснаги. Хочеться побажати всім натхнення, знову ж таки, і терпіння. Все у нас буде класно, завтра ми прокинемось, буде Миколай, все буде солодко, і зовсім скоро так само буде в Україні. І дива трапляться. Аплодуємо. Ну і щойно прозвучала, як важлива українська мова, але зараз ми будемо слухати кримсько-татарську мову, а потім арабську мову, і це буде гімн кримських татар і гімн України, написаний арабською мовою. Це унікальне, створено в Запоріжжі, єдиний переклад арабської мови нашого гімну, щоб арабський світ знав про Україну. Отже, прошу, гімн України. Прошу стати.
Дякую вам дуже. Поаплодуємо всім думкам, які тут у нас пролунали. Закінчуємо тим, що Крим наш, і закінчуємо, що наступного року до зустрічі у Донецьку і Луганську, бо так мудро закінчували завжди до зустрічі в Єрусалимі. Закінчували євреї кожну свою зустріч. Якщо у нас сьогодні араби, то ми не можемо не згадати євреїв. Закінчували цими словами і отримали це омріяне. Тому мріємо про зустріч у Донецьку, зустріч у Луганську, про Крим наш і про єдину суверенну, незалежну, мирну Україну. Багато національно. Хай всім щастить, до побачення. Пішли. Дякуємо дуже. Спасибі.